Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – от така у нас сім'я. Хто складає родину? За допомогою тата і мами ви з'явилися на світ. З першого дня вони були поруч і навчали вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевики. Батьки раділи кожному вашому успіху. Хто тебе так щиро любить, і вбирає, і голубить, і кладе у постіль спати? Мати. Тато, таточко, татусю, я до тебе пригорнуся, побажаю тобі щиро міцності, добра і миру. В українській родині з давніх часів існує традиція шанувати найстарших – дідуся і бабусю. Вони завжди готові прийти на допомогу вам. А казки чи історії із вуст бабусі? А прогулянки з дідусем? Він пояснить незрозумілі речі і дасть відповіді на складні запитання. А як діти влюблять дідусів і бабусь, про них кажуть: вони старенькі, тому їм і не можна бігати. Коли читають книжки, нічого не пропускають і не говорять, що цю казку ми вже читали. Існують прислів'я про сім'ю: який дуб, такий тин, який батько, такий син, який кущ, така калина, яка мати, така й дитина. Шануй тата і неньку, буде тобі кругом гладенько. Любіть своїх близьких, ніколи не завдавайте їм болю. А саме головне, дітки в родині повинні допомагати старшим, любити своїх батьків, гордитися матусею та батьком. Нехай кожна сім'я буде дружною. Бережіть один одного, цінуйте кожен день, проведений із своїми близькими.